Більше 2000 людей перепливли протоку Босфору в Стамбулі. У швидкісному запливі між Європою та Азією змагалися учасники зі 49 країн, серед них і українці. Плавці мали подолати 6,5 кілометрів. Такі змагання влаштовують вже 29-й рік поспіль. Чимало учасників бере участь у запливі не вперше, не стільки задля перемоги, а аби випробувати свої сили.